приєднатися до відеоконференції «Аферисти в сітях». Привіт, мала. Як карантин? Вдома сиджу сама, ночую. Можу під'їхати. Оу, тримай дистанцію. В тебе просто маска така прикольна. Ти хоч обличчя покажи? Будеш гарною дівчинкою? Покажу. Ну, гарна вже яка вийшла, а от хорошою. До завтра. Аферисти в сітях. Новий сезон. 9 червня о 19:00. Залишаюся вдома і працюю. Результати побачите на новому каналі.